Розгляд клопотання щодо обрання запобіжного заходу 27-річній жительці Деражнянського району, яку підозрюють у торгівлі власними дітьми, у Хмельницькому міськрайонному суді розпочався о 17-й годині. Прокуратура спільно з слідчим управління ГУНП Хмельницької області звернулася з клопотання про обрання запобіжного заходу тримання під вартою цій жінці, в зв'язку з тим, що ця жінка може переходити від органу до суду розслідування. За клопотанням підозрюваної, її захисника, а також слідчого головного управління Нацполіції області та прокурора прокуратури області, суддя Хмельницького міськрайонного суду ухвалила рішення про розгляд справи у закритому судовому засіданні. Після 20 хвилин у нарадчій кімнаті суддя Хмельницького міськрайонного суду Олександра Вітушинська оголосила ухвалу. Запобіжний захід у виді тримання під вартою на строк по 17 серпня 2018 року включно. Ухвала діє по 17 серпня 2018 року включно. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню та її оголошення. Захисник підозрюваної Олег Кондратюк каже, буде подавати апеляцію. Підзахисна бажає, значить подавати буде. Який запобіжний захід? Цілодобовий домашній арест ми просимо. Чому? Ну, її право просити, вона так вважає. Є ще сестра, молодший брат, хоче бути вдома з ними. Нагадаю, оперативники області затримали жінку 20 червня під час отримання нею 10 тисяч гривень та 10 тисяч американських доларів. Це частина суми. За словами прес-секретаря поліції області Інни Глеги, багатодітна мама збиралася продати 5-річну доньку та 7-річного сина за 35 тисяч доларів США. 27-річна матір свій вчинок пояснила тим, що не мала можливості забезпечувати дітей. Хотіла дитині хату купити, на нього перевезти на малого, купити все, що він, щоб він мав все. Я не на себе хотіла ці гроші потратити, я хотіла на дитину. Хоча б одного, щоб був, мав все. Я їм сказала, що вони йдуть в прийомну сім'ю. Сказала, що вони будуть мати все, то, що мами немає. Діти підозрюваної наразі перебувають у педіатричному відділенні Деражнянської райлікарні. Про це повідомила начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Ніна Магур. Їхній стан задовільний. Після обстеження хлопчика та дівчинку передадуть до одного із центрів соціально-психологічної реабілітації в області. Їхня мати, за рішенням Хмельницького міськрайонного суду, перебуватиме у СІЗО до 17 серпня. Відповідно до санкції статті, яку інкримінують жінці, це торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини, підозрюваній загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна, якщо її провину доведуть у суді. Надія Драганчук, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.